Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». На цьому тижні про події, свідками яких стали мешканці Дніпра, про комунальний безлад та сумнівні тендери міської ради. У минулі вихідні та на початку тижня Дніпро накрив сильний снігопад та завірюха. На допомогу дніпрянам приходили надзвичайники та патрульні, долали наслідки негоди. Деякі вулиці, проїжджі частини та тротуари Дніпра ще довго залишалися нерозчищеними від снігу. Дніпряни діляться власними відео у соцмережах. На знімках – засніжена вулиця Набережна Перемоги. Дніпряни скаржаться, що протягом тижня після початку негоди деякі зупинки громадського транспорту досі залишаються нерозчищеними. На вулиці Пастера, майже у центрі міста, дніпрянам доводилося перестрибувати кучугури снігу, аби дістатися маршруток та автобусів на зупинці. Громадян бентежить, як у такому випадку бути людям поважного віку або людям з особливими потребами. Наслідки негоди, а саме снігопаду, значно відчули на собі дніпряни. Пересуватися тротуарами тривалий час було важко. В тому числі і на центральному проспекті Дмитра Яворницького, а також на лівобережжі міста. Дуже дякую, що почистили дорогу, але що з тротуарами будемо робити? Містяни власноруч відгрібали від снігу платні парковки та внутрішньобудинкові дороги. Розчищаю парковочне місце, тому що снігоуборочна машина замила все на парковку, тому машини і становляться паралельно. Треба брати лопати у власні руки, вважають дніпряни. Ще один водій розчистив дороги приватного сектору на житловому масиві Лівобережний. Дуже іронічно, що більшість платних паркувальних місць у самому центрі Дніпра були не розчищені. За що тоді ми погодинно сплачуємо майже 20 гривень за парковку? При тому, що у вартість парковки входить утримання цих місць. Подекуди відкинутий сніг на паркомісцях сягає вище порогу машин, тож є ймовірність залишитися без бамперу. Цією ситуацією із засніженими парковками користуються і інспектори з паркування Дніпровської міської ради. Штрафують та забирають на штрафмайданчики ті машини, які стоять на узбіччі. Хоча заїхати на паркомісце через заледенілі кучугури снігу нереально, пишуть люди. От ситуація. Парковка не чищена, машина. Тротуары не чищены, они занимаются беспределом. Вот забирают машину, штраф тут какой-то написали. Сейчас будет эвакуатор, это все дело беспредельничать, грузить. Причому у бюджеті міста передбачені кошти, в тому числі і на прибирання снігу на парковках. І згідно тендерів на платформі «Прозоро» чималі суми вже виділяються. Майже 100 тисяч гривень виділили на прибирання снігу на майданчиках для паркування. Згідно договору, роботи повинні виконати до кінця лютого. На послуги з прибирання снігу на території Центрального та Чечелівського районів Дніпра виділили майже 275 тисяч гривень до кінця грудня цього року. На прибирання проїжджої частини доріг в зимовий період від снігу, посипання піщано-соляною сумішю доріг на території Самарського та Індустріального районів у місті Дніпрі планують виділити 300 тисяч гривень до кінця грудня цього року. А поціновувачі так званого вуличного дрифту оцінили недоочищене Запорізьке шосе та скористалися нагодою.
На Донецькому шосе рух також був ускладнений. Через засніжені та слизькі дороги, на жаль, не обійшлося без чисельних ДТП. Це ще одного покажу. На вулиці Молодогвардійській після сильного снігу з рейок зійшов трамвай. Люди не постраждали. Наступне фото надіслала наша глядачка. Трамвай номер 6 також зійшов з рейок. Подія сталася на вулиці Бажова. Рух трамваїв був тимчасово зупинений. Сильно занесло вагон трамваю і на вулиці Бориса Кротова. Як дніпряни оцінюють роботу комунальників обласного центру? Чи впоралися бригади із сильним снігом у центрі міста та у віддалених районах? Проїжджа частина, як так. Я навіть не поняла, чи її в'їздили, чи її чистили. Перший другий день не бачив, щоб нічого чистилося. Проїхати, доїхати було неможливо. Я саме із-за снігу я не потрапив на роботу, із-за нечищених дорог. Ми їдемо через набережну, там 3 смуги і лише одна проїжджена була, тому було трошки так собі. Дуже погано на машині передвигатися. Направді теж все погано було, не проїхати нічого. І льод, і машини засипані. Правда була, вся стояла, Слобожанський проспект весь стояв. Це закономірно тут в Дніпрі, чесно. Ми не відсюди, але так замічаємо, що якось не дуже прибирають вулиці. Не хочу казати поганого про місто Дніпро, ми самі з Маріуполя, але в Маріуполі в нас прибирали краще. Маршрутки не їдуть, пішком не дійду, ноги ламати немає бажання, мені комунальники не оплатять больничний. Прийшлось начальнику позвонити, сказати, що я сьогодні не явлюся. І навіть біля під'їзду не почищено було. Та владі, мабуть, на нас плювати. Погано. Якщо по 5-балній шкалі, десь на 1-1.5, мабуть. Займаються, напевно, не тим, що треба. Косять траву. Були ж такі ж приколи. Та оцінюю дуже погано, тому що нічого не робиться. Саме бачите, ніяк ходити. Я от ходжу в больницю. Я, щоб ви розуміли, тут рядочком живу. Мені минут 20 я тільки з больною ногою хожу по снігу, не можу нормально дійти, тому що дороги не чищені, нічого не чищені, парковки всі забиті, ну просто ужас. Нічого не міняється. Тільки так мер повинен за це відповідати, повинен брати усі руки, а не парковки він платні везде ставить. А є сенс в цьому звертатися? Мабуть, сенсу і немає. Ні, не бачив ні одного. У нас і дворників немає. Були, а тепер немає. Ні, я не звертався, бо нікуди звертатися. Тут думаєш, якби до роботи добратися, а не бігати по комунальним службам, щоб сказати, а не берете мені дорогу, щоб я до роботи мог добратися. Ідемо, буксуємо, боїмося, щоб на шпагат не сісти. Ми продовжуємо. Мерія Дніпра виділила 367 мільйонів гривень на утримання вуличних ліхтарів. Дніпровська міськрада провела тендер на послуги з утримання та технічного обслуговування об'єктів вуличного освітлення міста. Про це стало відомо з оголошення у системі «Прозоро». Єдиний учасник та переможець торгів – комунальне підприємство «Міськсвітло». За ці гроші підприємство має отримувати об'єкти вуличного освітлення до кінця цього року. Цікаво, що поточний ремонт до переліку послуг не входить. На нього провели окремий тендер, виділивши на ремонт з бюджету ще 81 мільйон гривень. Їх також отримує КП «Міськсвітло». Робоча група «Прозорість та підзвітність» створена при обласній військовій адміністрації для протидії корупції виявила ще декілька сумнівних тендерів, оголошених у Дніпрі. Найбільших з них – на понад 100 мільйонів гривень. Гроші хотіли спрямувати на реконструкцію однієї з вулиць з Дніпра, облаштувати мережі та укласти бруківку. Фахівці робочої групи виявили завищену у десятки разів вартість матеріалів. За умовами закупівель вказана ціна одного
одного люка складала 190 тисяч гривень, в той час як ринкова сягає трохи більше 17 тисяч. І ще два тендери, оголошені у Дніпрі, викликали у фахівців питання. Перший – на патрулювання модульних укриттів поряд із зупинками громадського транспорту на майже 39 мільйонів гривень. І другий – на цілодобову охорону шкільних укриттів на понад 21,5 мільйон. Замовникам порекомендували переглянути закупівлю. У свою чергу дніпряни продовжують щосуботи виходити на акції протесту під стіни Дніпровської мерії з єдиною вимогою – гроші на ЗСУ. Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Підсумовуючи, будь-яка погода має свої переваги та недоліки. Таке крижане поле побачили жителі Солонянського району Дніпропетровщини. Стекляне поле. Обалдеть. Вот это да. Вот так вот подмерзало у нас. Прям капец. Обалдеть, красота. Вот это понамерзало. Ты шо? Толще, чем палец. Класс. Стеклянное дерево. Ну, ты шо? Красотища. Вот травычка такая. Все блестить. Там ізумрудний город. Обалдеть. А таке природне явище, як парує річка, побачили у морозний ранок дніпряни. На цьому народний репортер прощається із вами до наступного понеділка. Нехай щастить. Бажаю миру. Слава Україні!